Цілявся поруч з ним, і саме через це почалася вся ця перевірка. Потрібно наводити лад в цих справах? Та треба не лад наводити, треба весь цей комуністичний заповідник взагалі закрити. От дивіться, одних виселяють, інші заселяться. Яка різниця? Ну, поміняється прізвище, а з бюджету й далі будуть мільйони тратити на комуналку, на утримання, на охорону. Там державна охорона їх охороняє. Чому платники податків, чому ми з вами маємо охороняти їхні задниці, їхніх коханок, коли вони їх там привозять і так далі? З якого такого дива? Який в цьому державний інтерес? Всі ці комуністичні привілегії треба прибрати до чортової матері. Більше того, вони жлоби, у кожного з них є будинки. І я впевнений, що не по одному. Хай живуть у своїх будинках. Возьміть, ми ж проголосували, радикальна партія, всі реєстри відкриті, все майно відкрите. Кожен може зайти, заведіть ті прізвища і подивіться, скільки в них квартир, скільки у них будинків, скільки в них землі. Вони плачуться, що у них висока комуналка, так квартиру свої по 500 метрів попродавайте, пентхауси триповерхові, і заїдьте в меншу квартиру, і меншу будете платити комуналку. І все. Але чому українці повинні все це розкіш оплачувати? За свій рахунок. Ти є гроші, живи як хочеш. Але не за гроші українців. Онатошники з фронту приходять, їм житла немає. Чорнобильці відзначали 30 років, 35 чорнобильської катастрофи. По сьогоднішній день чекають обіцяні машини, квартири і все інше. А для всієї цієї основної братії, яка більшість із них нічого доброго для країни не зробила, вони живуть у тих дачах і ще й поприватизовували. Тому вигнати всіх, не тільки тих, що зараз живуть, а й нікого не заселяти. І взагалі в мене є пропозиція до президента, до Зеленського. Да? Продати треба. Там 70 чи 80 гектарів землі на Дніпрі. Шикарний ліс, мені розказували, я там ніколи не був. І не збираюся бути. І коли виграю президентські вибори, житиму в себе вдома. Ніяких державних дач, на чорта вони мені треба. Продати за аукціона, повірте мені, там мільярди можна заробити. І ось до бюджету гроші на підвищення зарплат медиків, на фінансування армії. Мінімум 10-20 мільярдів гривень на тому участку бажаючі знайдуться, куплять, побудують там елітні ці будинки, продаватимуть і зароблять на цьому. І бюджет виграє, кілька мільярдів отримає. І з другої сторони, бюджет виграє, не треба буде платити за утримання цих дармоїдів. І люди собі, хто захоче, матиме гроші, там купи. Оце, я вважаю, все правильне рішення. Бо ці всі казки, що там діти, хтось заїде, якісь там санаторії для когось. Знаємо ми всі ці казки. Спочатку роблять санаторії для дітей, а потім виявляється, що для своїх дітей роблять санаторії. Як піонер табора, цей Артек колись і так далі. Тому ніякого, ні однієї копійки з державного бюджету не повинно йти на утримання цих дач. Повинна залишитися одна президентська резиденція. І то не для президента, а для візитів гостей. Наприклад, приїжджає президент іншої держави, йому треба переночувати. Або тут в резиденції на Липській біля Верховної Ради, або резиденція, може, людина хоче на Дніпрі там. Будь ласка, я кажу, дипломатія така, розслабиться, буде відпочивати, може, домовимося краще із візитером. Залишить резиденцію для високих гостей. І все, більше нічого не треба. І це величезні, по-перше, економія для бюджету, а по-друге, величезні будуть доходи, коли чесно буде продано. Наголошую на слові «чесно» за аукціону, щоб реальна боротьба була, реальна конкуренція, непідставні фірми. Бо в мене є інформація, що під приводом розпродажу хочуть свої там розгребти. Тому, щоб все це прозоро було, щоб кожен бачив, хто купив і за скільки купив. Там космічні ціни, там мільярди можна на цьому заробити. Тому треба браті робити.